Зараз ми будемо говорити про антологію сучасної української фантастики і фентезі. І до нашої студії запросили Ірину Пасько, кандидатку філологічних наук, співавторку і співукладачку антології, і Ольгу Брильову, письменницю і перекладачку, і також співавторку і співукладачку ось цієї антології. Про неї будемо сьогодні дізнаватися більше. І дякуємо, що ви сьогодні з нами. Отож, розкажіть, будь ласка, детальніше. Пані Олю, давайте з вас почнемо про цю книгу. Гаразд. Два роки тому, коли почалася повномасштабка, і раптом, несподівано, у мене накрилося все, у мене накрилася робота, певним чином життя. Ну, ви всі пам'ятаєте, всі пам'ятають, що ми всі тоді були дуже попаяні, та цей перший місяць жахливий, і коли ми ще не знали, на якому ми світі. Аж раптом на мене виходить мій американський приятель, заочний інтернет-приятель Анатолій Беліловський, який народився у Львові, але ще дитиною його батьки вивезли у США. Він письменник, він перекладач фантастики, фентезі. І він ще досить давно, у 16-му році, перекладав моє оповідання «Залізна богиня милосердя» англійською для іншої антології «Футуристика». І він виходить на мене і питає, а ми тут збираємо антологію українських авторів, української фантастики, а чи не хочеш ти взяти участь? У нас вже є готовий переклад, ми просто... Ти не хочеш віддати туди свою залізну богиню? Я така, да, так, а вже ж, давайте. І я даю добро, він присилає мені документ, я його підписую, а, Боже, слава інтернету. Це класно. І на якийсь час все це стихає, аж раптом він знову, точніше, він не один, а з першою кладачкою Наталкою Рошак, знов-таки американкою українського походження, але вона вже не в першому поколінні там живе. І вони мене питають, слухайте, тут така проблема, ми тут, ну, надибали якихось українських авторів, але нам бракує. Чи не чому? Це така цікавість саме до української фантастики з'явилася? Чи це чому так? Окей, а для іноземців, там, зокрема для американців, важлива така категорія як awareness, тобто обізнаність. А коли почалася повномасштабна війна, люди доброї волі, хороші люди із Американської асоціації письменників наукової фантастики і фентезі, вони захотіли, по-перше, підвисити обізнаність своїх співвітчизників про те, що таке Україна, і, по-друге, трохи наклюдувати нам грошей, тому що це не просто антологія, це ще й благодійна акція, і гроші від продажу цієї книги підуть на відновлення. Це буде небагато, але їх перечислять, здається, United 24. На відновлення чого? На відновлення України. А, на відновлення України. Да. Це не комерційний проєкт. Так. Не комерційний проєкт, так, зрозуміло. Ні, абсолютно. А скажіть, будь ласка, ну все ж ми зрозуміли вже, що була така зацікавленість, і взагалі американці хотіли більше дізнатися. З приводу самих авторів, ось 30, там є оповідань, так, 30 авторів, які вклали своє розуміння, своє бачення, своє мистецтво написання фентезі, і ось вони це зробили, так. А що то за автори, наскільки взагалі цікаві є оці оповідання. Розкажіть, будь ласка, пані Ірино, що тут? Добре. Я брала участь у тому, щоб зібрати авторів для цієї антології. Я була з багатьма знайома із проєкту «Зоряна фортеця». І, власне, якби ми звідти і почали нашу роботу з того, що ми почали питати, хто... Ну, якби, я знаю, чи хто пише малу прозу, зверталася до тих, хто міг би щось подати готове, тому що часу на те, щоб, ну, чекати, власне, поки люди напишуть. Ми не були впевнені, що у нас є цей час. Ну, скажімо так, це почалося все, здається, в березні, так, 22-го року, тому впевненості не було ні в кого. От. І, власне, тут різні автори, тут є менш відомі і більш відомі. Тут, наприклад, є такі там топові автори, як Макс Кедрук і Остап Україн.
Вінниці, Володимира Арінів, є менш відомі автори, є там, ну, якби Світлана Тараторіна, яка зараз надзвичайно відома авторка фентезі. От, на той момент вона теж вже була відома, та, тому що, ну, якби вона мала Лазарус, так? От, але дуже добре, що вона погодилась, тому що нам ще важливо було представити різні регіони. Тому що вона, наприклад, з походження з Криму, тобто це для нас було важливо. Є автори, які з походження із південних регіонів, східних регіонів, західних регіонів, з центру. Тобто нам було важливо це все представити широко. Є двоє угорців. Двоє угорців. Да. Тобто у нас є, да, крім того, що у нас тут є автори з України, є автори, ну, власне, з України, я хотіла сказати про інше, тобто є автори, які представляють українську діаспору у світі. Угу. Тобто, і, власне, є автори, які угорці, українські також. А скажіть, будь ласка, от як це наблизить взагалі американців до українців, і як вони зможуть зрозуміти, що у нас та як відбувається? Адже розповіді можуть, це ж фентезі, вони ж взагалі-то такий стиль, який... А це не лише фентезі, даруйте. Макс Кідрук, наприклад, дав оповідання в жанрі жорсткої наукової фантастики. Твердої. У мене оповідання в жанрі так званої соціальної фантастики або англійської speculative fiction. Тобто, коли люди фантазують про майбутнє, але спираються при тому на якісь реалістичні сценарії, а не на наукові прориви або там появу пришельців чи чарівних фей. Про що ви писали, пані? Я писала про російсько-українську війну. Так, ось, але я написала про неї в 12-му році. Ви чому? Написали в 12-му, а зараз подали тоді, коли вже була повномасштабна, так, у березні? Ні, я написала в 12-му, і воно зацікавило Анатолія і зацікавило там якусь американську фантастичну спільноту в 14-му році. Коли якось, ну, Беліловський регулярно моніторив російську блогосферу і російськомовну. Я, на жаль, я вшивалася на той момент там. І він такий: опа, а у нас тут пророцтво виявилося невеличке. Тому він зацікавився тим моїм оповіданням і тим, щоб надрукувати його у антології «Футуристика». Так, дуже вийшло мати. Справді пророцтво, так, пані Оля? У мене є... Чи там ще ви... Допрацьовуєте зараз цю роботу? Ні, я її не допрацьовую. Тобто я зараз просто, коли почалася повномасштабка, я коли почалося в 2014 году, я трошки прифігіла від того, як я близько влучила в ціль. А коли почалася повномасштабка, я прифігіла ще більше. І я зараз думаю, боже, у мене є книга про кінець світу і про те, як світом стали керувати вампіри. Не дай Бог! Тобто нафантазували ви добряче, так, пані Олю? Тепер, може, так. Треба переглянути трошки фантазії свої. Ну, не дарма ж кажуть, так, що от поети, письменники, вони щось десь знають про щось. Я до того, що це не тільки фентезі. Тобто, наприклад, оповідання Володимира Арінєва «Де буде сад», воно просто неймовірне, воно розбиває вам серце. Коли ви його читаєте. Воно, власне, про людей, які загинули в Маріуполі на Азовсталі. Воно, типа, фентезі, але це... На реальних подіях. Так, воно так. Повністю засновано. Тобто, що абсолютно очевидні паралелі, коли так. Читаєш. В Остапа Українця власне оповідання про крейсер «Москва». Тому так, американці зможуть з цієї фантастичної добірки дізнатися трошки про актуальну ситуацію, але мовою символів теж багато можна розповісти. Наприклад, оповідання Галини Ліпатової «Останні буси», «Останні бусини», «Останні намистини». Вони, власне, теж про те, як певний фентезійний народ обороняється від загарбників і на які страшні жертви доводиться йти. І це мова символів, вона інтернаціональна. Так. А все ж перекладені, ну, ця книга перекладена на англійську мову. Хто перекладав? Різні люди. Перекладали українські перекладачі переважно. От, це дуже багато різних людей. Ми надзвичайно задоволені співпрацею, тому що все це зроблено на дуже високому рівні. От, всі цьому віддали багато сил.
От, і намагалася потрапити і в авторський стиль, і не втратити смисли. От, і це було зроблено дуже добре. Тобто ми вдячні всьому колективу перекладацькому за те, що вони, власне, для нас зробили. І тепер зараз є вона вже на полицях в Америці чи де? Так. Ну, по світу вона може бути? Так. Її можна замовляти. Ну так, зрозуміло. Вона вийшла в Детройті, правильно? Якщо вона вийшла в Детройті. Вона, звичайно, доставляється по магазинах у Сполучених Штатах і Канаді. Але відтоді, як в світі існує Амазон... Тоді виходить, що це ви ж сказали, що це не комерційний проєкт. Ні, її можна придбати, але кошти, які будуть зароблені на цій книзі, підуть на благодійність. Так, зрозуміло. Тобто все це фіксується, так? Ну, безумовно, так. Так. І цим цим займається видавчиня. А ось як вам взагалі долучитися до цієї роботи було? Адже ми розуміємо, що такий благодійний проєкт з одного боку, з іншого боку, це ж така велика робота, це багато сил треба було витратити, так, і зробити, щоб це ж на належному рівні все це було. Тобто, так. Виходить так. По-перше, я нагадаю, що ми почали цю роботу з Ірою десь в березні 22-го року. І ми не певні були, що, боже мой, ми знаємо, що там якісь гонорари навіть виплачують після вже друку книги. Ми не знали, чи ми доживемо до друку книги. Ну, та звичайно. Ми абсолютно не дбали про жодні гроші. Ми дбали про те, щоб «Голос України» було якось... Щоб почули нас. А ось скажіть, справді але ви про хочу сказати, коли ми почали працювати з українськими авторами, які живуть власне в Україні, ми одразу поставили це питання Руба перед нашими американськими колегами, що люди зараз всі позалишалися без роботи. Люди зараз у скрутному становищі, і ота мала копійчина, там 4 центи за слово, може стати просто рятівною для перекладачам так само, тобто це так. Безумовно. І перекладачі ж також. Ну так, ми все це розуміємо, звичайно, що такі проєкти некомерційні, вони справді теж повинні бути, так, і треба говорити про це усьому світу, про ситуацію і про те, що так. Там і як. Ось, це зрозуміло. Так. Тобто ряд людей задонатив свої оповідання, зокрема люди з діаспори, дехто з українців задонатив свої оповідання безкоштовно. Але в ряді випадків, наприклад, у Олени Красносільської від вибуху вилетіли шибки всі. Вона авторка з Запоріжжя, на звичайно небезпечному місці живе, навіть порівняно з Дніпром. І не полишає його. Так. І вона там залишається жити зараз, так? Так. Ну, і ви якось спілкуєтеся з авторами? А вже ж. Ми спілкуємося з усіма, тобто ми запрошували цих людей. Дуже прикро було, коли якісь тексти не проходили цей відбір, тобто з кимось ми, на жаль, когось ми не змогли долучити до антології, тому що не лише за нами, якби було останнє слово, умови тому, щоб були, добирати так, тексти. Так, все було ще трошки ускладнена ситуація була тим, що... Як американець може судити про якість українського тексту? Тобто ми, звичайно, здійснювали первинний відбір, і ми давали людям якусь надію і сказали, що ми представимо ваші роботи нашим там американським партнерам. Ми писали короткі анотації, ми коротенько розповідали, про що це взагалі. І далі вони якось справлялися за допомогою Google-перекладача. Він зараз, до речі, досить адекватно передає так. Смисл, принаймні. Тобто людина може переглянути, про що цей текст, і більш-менш ловити тематику, ритміку, стилістику. Але при цьому, коли в оповіданні були якісь важливі нюанси, в своїх анотаціях ми про це писали, що, може, Google переклад цього не передасть, але це неймовірно класно написано. Uh-huh. І, наприклад, в тому ж оповіданні Остапа Українця, коли воно вийшло, воно в Україні спершу було маленькою бомбою стало. Ну так, дуже добре, що зараз
є так багато українських авторів, які пишуть в різних стилях, так, в різних жанрах. І ми бачимо, що за допомогою американців там чи французів, от ви кажете, що наступний проєкт ще зацікавив і французів, та, то ми дуже сподіваємося, що саме така українська література, вона буде розходитися світом, і її буде більше, і більше змоги людей будуть мати поцікавитися і навіть почитати те, що є тут у нас в Україні. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні були у нашій студії. Ми говорили сьогодні про справді такий прорив. Він поки що невеличкий, але ми сподіваємося, що буде більше таких робіт і буде більше можливостей в людей усього світу дізнаватися про нас. І саме таким чином, через фентезі, через фантазію також. Так. До речі, французький проєкт, він вже відбувся, він хоче відбутися саме тому, що французи побачили цю книгу. Так, звичайно, саме тому. Дякуємо вам. Дякую. Ми це дуже була програма «Фреш». Так, ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.